черкаських школах почався другий навчальний семестр. Адміністрація шкіл активно працювала, щоб максимальна кількість учнів із дистанційної освіти перейшла на офлайн-навчання. Про це повідомляє прес-служба Черкаської міської ради. За інформацією заступниці міського голови, кураторки галузі Анастасії Чубіної, на початку зимових канікул Департамент освіти та гуманітарної політики провів анкетування батьків про вибір форми навчання на наступний семестр. Враховуючи їхні побажання та можливості закладу, підійшли до вирішення проблеми індивідуально. Тому в другому семестрі частина шкіл навчатимуть дітей за змішаною формою. Деякі виводитимуть класи тиждень через тиждень, а деякі зможуть вивести й додаткові класи, оскільки закінчили ремонт укриттів. Зазначимо, що навчальний семестр почався у всіх загальноосвітніх школах міста, окрім ФІМЛІ та гуманітарно-правового ліцею, де триватиме ще 2 тижні канікул. Така структура навчального року визначена педагогічною радою, оскільки в цих навчальних закладах для школярів проводять лише зимові канікули.